We just have people starting to join. Today is August 21st, дені 21 серпня, і ми дуже раді, що ви з нами зайшли. З нами, як завжди, є пані Надя, пан Білл, і вони мають для вас цікаву інформацію, важливу інформацію. So I was just saying that with us are Bill and Nadia, Friends at Service Canada, with important information for you. This is in our series of partnerships. You can see our lovely background that we've got even branded as we go through the summer. So I'm going to shut up and I'm going to turn it over to Nadia and Bill. Bill will be posting things in the chat for the participants, and you can also write a question into the Q&A. Ви можете, просимо вас написати в Q&A вниз вашого екрану ваші питання чи коментарі, і ми будемо до можливості відповідати на них. So without further ado, I'm going to turn it over to Nadia. Дякую. Доброго дня, доброго ранку. Залежно, де ви знаходитесь сьогодні. Ми знаходимося в Ньюфаленді та Новоскоші. Я б хотіла, перед тим, як ми почнемо нашу презентацію, зазначити, що інформація про програми і послуги, які ми сьогодні будемо обговорювати, актуальні на дату сьогоднішньої презентації. І якщо вам потрібна інформація, завжди з новою інформацією звертайтеся до Canada.ca. Це наш офіційний вебсайт. Інформація завжди оновлюється і змінюється, можливо, кожного дня. І в нас також є, як я вже зазначила, вебсайт офіційний Canada.ca, і він організований таким чином, щоб ви змогли скористуватися зручно, знайти всі інформації, які найбільш затребовані, вони будуть зверху знаходитись. І є випадаюче меню, де за розділами ви можете знайти за нашими основними сферами знань. Також є присвячені розділи основним клієнтам, групам клієнтів, які ми обслуговуємо. І також один розділ в нас є присвячений загальним інформаціям про уряд та його ініціативи. Як зв'язатися з нами, чи як скористуватись програмами, які ми сьогодні будемо обговорювати, є така в нас функція eServiceCanada.ca. Ви можете подати онлайн-заявку і запитати, щоб вам зателефонували Service Canada Центру. Офіцер зв'яжеться з вами на протязі 2 робочих днів. Ви оформлюєте цю заявку, онлайн-заявку на сервіс і вказуєте свою інформацію, телефон, номер телефону, ім'я, який сервіс, яка послуга вам необхідна. І офіцер, який вас буде обслуговувати персонально в офісі, вони знаходяться в офісі, телефонують людям і обслуговують їх за телефоном також. Якщо вони не зможуть вам запропонувати відповідь на ваше питання, вони зроблять запис, щоб ви змогли зайти особисто в наш центр. І також ви можете скористуватися нашим телефоном, кол-центром. Це безкоштовний центр, і особа з кол-центру вам надасть інформацію про наші послуги, ініціативи уряду. В нас є понад 4500 програм взагалі з федерального уряду, і вони зможуть вам дати опис, короткий опис програм, ключові заходи, які процедури подачі заявки, які витрати з цим пов'язані. Вони також зможуть вам роздрукувати, надіслати форми, публікації і надати вам контактні інформації, телефони, факси, пошту. Ви можете скористуватися, якщо ви не володієте англійською мовою досконально чи французькою, ви можете скористатися службою телефонного перекладача. Ви як можете запитати за цю службу особисто, так і по телефону. Це безкоштовна служба, вона надається з англійською
більш ніж на 100 іноземних мов, і з французькою на 59 іноземних мов. Служба дуже корисна, вона не займає багато часу, щоб з'єднатися з перекладачем, менш ніж 60 секунд, і це як three-way call. Якщо ви спілкуєтеся особисто з офіцером, він телефонує по телефону, і він з'єднає вас з перекладачем, і ви будете так розмовляти три особи. Ці перекладачі, вони проходять цю перевірку, це вони не поширюють вашої особистої інформації, так що, будь ласка, користуйтеся, не переживайте, що ваша інформація буде поширена з третьою особою. І сьогодні ми поговоримо про... Ми розглянули минулого разу регулярне страхування на випадок втрати зайнятості. Це тимчасова фінансова допомога особам, які втратили роботу не за своєї провини, і вони отримують допомогу, поки вони шукають роботу чи підвищують кваліфікацію, або їх робочі години скоротилися в рамках угоди про розподіл праці. А сьогодні ми поговоримо про особливі пільги. Це пільги, які надають фінансову допомогу, коли клієнти припинили роботу з конкретних обставин, крім втрати зайнятості. Такі існують пільги, як виплати по тимчасові виплати по втраті непрацездатності в зв'язку з хворобою, декретні виплати і виплати по догляду за дитиною. Є виплати по милосердному догляду і пільги для сімейних опікунів, для опікунів за дорослими чи дітьми. Працівники можуть отримати цю допомогу тільки в тому випадку, якщо вони сплачували внески ІАЙ за минулий рік і відповідають умовам, кваліфікаційним умовам, які ми будемо розглядати нижче. Ви можете побачити, якщо ви не впевнені, якщо ви сплачуєте ці внески чи ні, ви можете побачити на вашій довідці про вашу заробітну плату, якщо ви отримуєте її, чи запитати вашого роботодавця. Це буде виплати, як ви вплачуєте на пенсійне забезпечення, це виплати за страхування втрати працездатності. І існують конкретні умови щодо пільг для працівників певних професій, такі як фермери, самозайняті особи, незалежні працівники та рибалки. І ви можете прочитати більш детальну інформацію, знайти на canada.ca. Для людей, які вагітні, вони можуть отримати декретні виплати. Це допомога по вагітності та пологам. І ця допомога доступна тільки біологічній матері, вона не може бути поділена між батьками, і ви отримаєте цю допомогу, коли ви відсутні, ви не можете працювати в зв'язку з вагітністю чи нещодавних пологів. Також існує батьківські виплати, і це для батьків нещодавно новонародженої дитини або нещодавно усиновленої дитини. Ви можете отримувати допомогу по догляду за дитиною протягом певних періодів, починаючи з тижня дати народження вашої дитини або тижня, коли ваша дитина була облаштована до вас з метою усиновлення. Також в нас є допомога по тимчасовій непрацездатності в зв'язку з хворобою. І це отримує людина, яка не може працювати в зв'язку з хворобою чи карантином, чи якщо вона якісь тимчасове ушкодження отримала, чи скоротили свої робочі часи в зв'язку з хворобою або травмами, або карантином. Загальний максимальний розмір, скільки ви можете отримувати цю допомогу, це 26 тижнів. Потім є перевага така, називається милосердечного догляду, чи виплати по співчуттю. Ця допомога співчуття надається для людей, які
припинили свою роботу або скоротили свій робочий графік, щоб доглядати за серйозно хворим членом сім'ї, особа, яка потребує догляду в кінці життя до 6 місяців, тобто є загроза, що ця людина помре, і ви можете отримати до 26 тижнів цю допомогу. Потім допомога для сімейних опікунів для дітей. Це доступна допомога для будь-яких членів сім'ї, яка має на це право, і вони відсутні на роботі і надають допомогу тяжкохворій або травмованій дитині. Ви можете претендувати на 35 тижнів цієї допомоги. І допомога по догляду за дорослою людиною. Це якщо ви відсутні також на роботі і ви доглядаєте, чи підтримуєте критичну хворобу людину, чи травмовану людину, і ви можете отримати до 15 тижнів по цій допомозі. Також важливо зазначити, що ви можете поєднувати різні пільги. Якщо ви отримуєте, наприклад, допомогу по хворобі, і ви також можете поєднати цю допомогу, іншу допомогу, наприклад, по вагітності чи пологам. І також ви звертайтеся, будь ласка, в Service Canada і за телефоном чи особисто, якщо у вас виникнуть питання. Але дуже важливо знати, що ви можете поєднувати ці види допомоги. Також вам для того, щоб отримувати цю допомогу, ви потрібні відповідати умовам, кваліфікаційним умовам. Тобто вам потрібно напрацювати, необхідно напрацювати 600 годин, це буде застрахованих годин. Це для спеціальних виплат, це одна загальна критерія для всіх, для того, щоб якщо ви за хворобою, якщо ви виходите по вагітності, чи доглядаєте за хворою дитиною, вам потрібно загально напрацювати за останній рік 600 годин. Ви можете отримати 55% свого заробітку. Станом на ця сума завжди оновлюється. Станом на січень цього року максимальний розмір виплат ви можете отримати 668 доларів на тиждень. І щоб дізнатися, скільки ж ви можете отримати, вам потрібно подати заявку онлайн. І є така формула, яку ви можете побачити на Canada.ca, якщо ви хотіли би скористатися і визначити, скільки ви можете отримати. Для того, щоб отримати допомогу, на спеціальну допомогу, вам потрібно подати онлайн-заявку. Максимальний термін для тимчасової допомоги по хворобі – це 26 тижнів. І кількість тижнів отриманої допомоги залежить від того, як довго ви не можете працювати за медичними показаннями. Вам потрібно буде надати довідку, медичну довідку, чи від лікаря, чи від медичного працівника. І в цій довідці повинна бути зазначена дата, по якої ви не можете працювати. Ви можете знайти список лікарів чи медичних працівників, які можуть вам надати цю довідку на нашому вебсайті Canada.ca. І також ви можете знайти там, що потрібно вказати в цій довідці. Вам не потрібна ніяка форма спеціальна, лікар може надати свою довідку. Чи якщо ви хочете форму знайти, ви можете знайти її на нашому вебсайті, чи запитати, щоб вам надіслали, чи роздрукували в сервісному центрі. Для того, щоб отримати декретні виплати, вам знадобиться напрацювати 600 годин. Максимальний розмір, скільки ви можете отримати, скількох тижнів ви можете отримати декретну відпустку, це 15 тижнів. Ви можете починати її отримувати, допомогу по вагітності та пологам, вже за 12 тижнів до дати пологів. Але ви не можете отримати ці пільги пізніше, ніж через 17 тижнів після дати пологів. Тобто є спеціальні терміни, коли ви можете отримати 12 тижнів до дати пологів чи 17 тижнів після.
Для того, щоб отримати батьківські виплати, вам треба потрібно теж 600 годин напрацювати. Ви повинні бути батьком, які доглядають за батьками, які доглядають за новонародженою людиною, дитиною. Не знаю, чи говорю людиною, але ж дитина – це людина. Або нещодавно усиновленою дитиною. Тобто нещодавно новонародженою або нещодавно усиновленою дитиною. Ваші регулярні щотижневі заробітки від роботи знизились ніж на 40%. Принаймні за один тиждень ви теж можете подати на цю допомогу. І ви можете отримати допомогу по догляду за дитиною протягом певних періодів, починаючи з тижня дати народження вашої дитини або тижня, коли ваша дитина була влаштована до вас з метою усиновлення. Такими термінами є для стандартних виплат – це 12 місяців, тобто ви повинні подати заявку і отримати цю допомогу на протязі 12 місяців. Якщо ви обираєте подовжений період виплат, вам потрібно подати заявку і отримати ці бенефіти на протязі 18 місяців. Батьки можуть розділити тижні виплат. По догляду за дитиною ви можете отримати їх одночасно або окремо. Кожен з батьків повинен заповнити окремо онлайн-заявку. Один з батьків повинен обрати термін, на який вони хотіли би отримати цю допомогу. І параметр вибраний першим з батьків, який подає заявку, перший прив'язується до іншого батька, і ви не зможете змінити цей період. Тобто вам потрібно буде обговорити з вашим подружжям, який ви б хотіли обрати варіант, скільки би ви хотіли отримувати ці бенефіти. Існують такі варіанти. Стандартний – це виплати на протязі 35 тижнів. Стандартні виплати виплачуються максимум на протязі 40 тижнів у розмірі 55% щотижневого страхового заробітку клієнта або заробітку клієнта від самозайнятості. Але жодна особа не може отримати більше, ніж 35 тижнів стандартних виплат. Тобто подружжя може отримати до 40 тижнів стандартних виплат. Ви можете поділитись, наприклад, мати може отримати 45 тижнів, а батько 5. Виплати на стандартні – це 55% від щотижневого застрахованого заробітку і не можемо перевищувати на січень $668 зараз. Якщо ви обираєте подовжені виплати, ви можете отримати ці виплати на протязі 61 тижня. Максимальний термін – 69 тижнів у розмірі 33%, тобто за нижчою ставкою. І жодна особа не може отримувати більше, ніж 61 тиждень. І зараз виплати становлять $401 на тиждень. І як же я зазначила, ви можете поєднувати ці виплати, тобто ви можете поєднувати декретні виплати 15 тижнів. І потім ви можете отримати стандартні чи подовжені бенефіти по виплату за догляду за дитиною. Також в нас є догляд, як я вже розповідала раніше, милосердечний догляд. Це допомога з допомогою, яка передбачає до 26 тижнів тимчасової підтримки для працівників, які мають право на отримання цієї допомоги. І вони забезпечують догляд або підтримку члена сім'ї, які тяжко хворі і мають значний ризик смерті протягом 6 місяців. Також допомога по догляду за сім'єю – це допомога по страхуванню зайнятості, яка передбачає тимчасову підтримку
доходу для працівників, які мають на це право і беруть відпустку для забезпечення догляду або підтримки дитини або члена сім'ї, які перебувають у критичному стані або отримали травму. Допомога передбачає 35 тижнів по догляду за дитиною або 15 тижнів по догляду за повнолітнім членом сім'ї. Існує такий список, хто вважається членом сім'ї. Ви можете отримати допомогу зі співчуття або допомоги сімейного опікуна для різних членів сім'ї, як ваших, так і вашого подружжя або партнерів у цивільному шлюбі. Наприклад, такі приклади: дитина, чоловік, дружина, батько, брат чи сестра, бабуся, дідусь, онук, свекруха, свекор. Ви можете подивитися детальний список на веб-сайті Canada.ca. І для того, щоб бути опікуном і скористатися цими допомогами, ви не обов'язково зобов'язані бути родичами або жити з цією людиною, про яку ви піклуєтеся. Але вони повинні вважати вас як сім'ю. Тобто потрібно, якщо ви не є членом сім'ї, але особам потребує догляду, підтримки, ця особа повинна заповнити форму спеціальної атестації чи її представник, якщо є юридичним законний представник, і підтвердити, що вони вважають вас членом сім'ї. І ви можете отримати допомогу, поки ви піклуєтесь за цією людиною. Ось ви можете побачити різницю між цими бенефітами. Тобто є милосердна допомога до 26 тижнів, якщо є загроза, що ця людина може померти. Потім є допомога сімейного опікуна за дітьми. Ви можете, якщо ця дитина до 18 років і вона хвора, чи якісь є отримала травму, ви можете доглядати до 35 тижнів і можете отримати 55% від вашого тижневого заробітку. І також, якщо ви доглядаєте за особою повнолітньою, можете отримати до 15 тижнів. Ці допомоги також можна поєднувати. Опс. Я перескочила. Окей. І для того, щоб скористуватися цими допомогами, вам потрібно пройти ви повинні підлягати кваліфікаційним умовам, тобто ви накопичили 600 застрахованих годин роботи за останній рік, 52 тижні, і ви подали заявку. Ми завжди вам рекомендуємо подати, як тільки ви закінчили працювати, з цієї причини чи іншої, ми завжди вам рекомендуємо подати заявку онлайн, не чекати. Ви можете отримати запит, щоб вам в кінці того, як ви отримали заявку, які документи вам потрібно надати в Service Canada. Після того, як ви закінчите онлайн-заявку, це буде надан вам, наприклад, список документів. Наприклад, це може бути медична довідка, дозвіл на видачу медичної довідки, атестація для осіб, які не є членами сім'ї. Але завжди не зволікайте, подавайте заявку, і потім ви можете завжди надати ці документи пізніше. Для того, щоб підготуватися, для того, щоб подати заявку, ви бачите перед собою зараз, які ж вам потрібні документи, яку інформацію вам треба знати. Вам потрібно ваш номер соціального страхування, вашу інформацію про ваших батьків, останнє, де ви працювали, дати, коли ви закінчили працювати, адреси вашого
вашого роботодавця, вашу банківську інформацію і вашу адресу. Прізвище мати, її дівоче прізвище. І онлайн-заявка може зайняти десь до 60 хвилин, залежно від вашої, залежно від того, як ви швидко заповните, чи якщо ви добре користуєтесь комп'ютером, ви можете також запитати, щоб вам допомогли, через, якщо ви заповнили онлайн-заявку на онлайн-сервіс. Особа з Service Canada центру, вона може зателефонувати і заповнити для вас в телефонному режимі вашу заявку, якщо ви не знаєте, як це робити, але чи вам, можливо, якісь терміни незнайомі. Якщо ви почали, зайшли на Canada.ca, знайшли цю заявку, онлайн-заявку, ви почали заповнити, і ви не знаєте якусь інформацію, ви можете тимчасово припинити. Будь ласка, на початку запишіть тимчасовий буде код вам надан, щоб ви змогли повернутися на протязі 3 днів і крок за кроком подати, закінчити цю заявку. Вам, якщо ви не знаєте, чи у вас немає інформації, наприклад, депозит, у вас немає інформації про банківський депозит, ви можете також надати цю інформацію пізніше. Вам потрібно знати ваш останній день роботи, коли ви перестали працювати. Вам потрібно буде надати всі довідки з вашого всіх місць праці, де ви працювали на протязі останнього року. Вам не потрібно їх мати, коли ви робите цю заявку, але вам потрібно буде надати ці довідки для того, щоб ваша заявка була опрацьована. Іноді роботодавці надають їх онлайн. Просто, будь ласка, запитайте вашого роботодавця, чи якщо у вас є особистий кабінет в My Service Canada account, ви можете там побачити, чи ваш роботодавець вже надав цю довідку про вашу працю. Це називається ROE, Record of Employment. І завжди, будь ласка, дочекайтесь, коли ви побачите цю останню сторінку, Confirmation Page, там відобразиться підтвердження, що ми отримали вашу заявку. Ви можете для себе записати інформацію, номер. Також ви можете зробити знімок екрану, роздрукувати копію для себе. Там буде дуже важлива інформація, наприклад, які документи вам знадобляться для того, щоб ваша запит був опрацьований, які медичні довідки чи еквіваленти медичних довідок потрібно надати. Якщо ви подаєте на догляд по співчуттю чи догляд сімейного опікуна, вам також буде надано форми, які ви зможете роздрукувати, які потрібно буде заповнити і надати, чи надіслати, чи загрузити через My Service Canada account, для того, щоб ваш запит був розглянутий. Незабаром після того, як ви подали свою заявку, десь на протязі 10 робочих днів вам Service Canada надішле листа поштою, і там буде код доступу, який вам потрібно буде зберігати дуже конфіденційно. І вам, якщо ви знаходитесь на деяких видах допомоги, наприклад, за хворобою, вам потрібно робити кожні 2 тижні робити звітність. Вам в цьому листі буде вказано номер телефону, який вам потрібен, за яким ви можете зателефонувати, чи ви можете робити це в онлайн режимі. Вам потрібно буде робити свої звіти кожні 2 тижні. Якщо ви знаходитесь на інших видах допомоги, ви можете не подавати вас, коли ви будете заповняти онлайн заявку, там, можливо, буде запит. І якщо ви хочете, щоб вам не потрібно було подавати ці 2-тижневі запити, щоб ви просто могли доглядати за тяжкохворою людиною і не турбуватися про ці подавати ці звіти. Також
Довід, це запит, це онлайн, онлайн заява може бути розглянута, повинна бути розглянута протягом 28 днів, робочих днів, з моменту, як ми отримали вашу заявку і всі необхідні документи. Якщо ви не підлягаєте, з якоїсь причини ви не зможете отримати ці виплати, вам надішлють лист в пошту і вам буде надано роз'яснення. Ви завжди маєте право оскаржити забула, як сказати на українській мові. Ви є завжди право оскаржити висновок офіцера Service Canada. Також ви повинні знати, що є один такий період завжди на початку кожних виплат є один тиждень, за який ви не можете отримати сплати. Це називається waiting period. І якщо все гаразд, якщо ви підлягаєте кваліфікаційним умовам, якщо ви подали всі довідки, записи, ви повинні отримати свої перші виплати протягом 28-денного терміну. І якщо ви знаходитесь на хворобі, вам потрібно робити двотижневі запити, звіти, вибачте. І коли ви зробили цей двотижневий звіт, зараховуються кошти через 2 дні на ваш банківський рахунок. І ви повинні знати, що кожна людина, яка отримує пільги, вона несе певні обов'язки щодо захисту нашої програми від шахрайства. І якщо ви помилилися, коли ви заповнюєте ці двотижневі звіти, як ми завжди розуміємо, будь ласка, негайно повідомте нам про цю помилку, і ми змогли виправити ситуацію, щоб вам не нарахували кошти, на які ви, можливо, не можете отримати, щоб вам потім не потрібно було сплачувати ці кошти, повертати. І якщо ви свідомо приховуєте інформацію або спотворюєте факти, щоб зробити неправдиву заявку, ви заповнили неправдиву заявку, ви вчиняєте шахрайство. І в цьому випадку ви можете бути покарані як кримінально, і також вам потрібно буде наступного разу заробити більше годин, щоб кваліфікуватися, чи вам потрібно буде сплатити якісь ще повернути гроші і сплатити ще якісь пеню. І Service Canada, федеральний уряд ніколи не буде вас просити, щоб ви натиснули на якісь посилання в емейлі, ніколи не буде витребувати коштів, щоб ви надіслали, чи e-transfer, і ніколи не буде використовувати агресивний тон, ніколи не буде вас погрожувати депортацією. Тобто, будь ласка, будьте пильними, ніколи не давайте свою інформацію за телефоном, якщо ви не знаєте цю особу, чи ця особа телефонує вам з федерального уряду чи провінційного уряду. Можете запитати телефон, ім'я цієї особи і зателефонувати і перевірити, чи ця особа дійсно працює в федеральному уряді. І це останній слайд. Ви бачите, як зв'язатися з нами, як скористуватися нашими програмами. І якщо у вас є якісь питання, будь ласка,